Вітаю до вашої уваги новини у студії Станіслав Шемет, жестова мова Нелі Новачук. 700 людей евакуювали сьогодні вночі із Сумщини до Черкас, повідомив радник голови військової адміністрації Олександр Скічко. Перевезли їх 28 черкаських автобусів, колона яких вирушила із обласного центру вчора вранці. Подробиці далі. 9 ранку на Соборній площі один за одним водії вишиковують автобуси. Максим Шевченко на своїй маршрутці до вчорашнього дня перевозив черкасців. Сьогодні зголосився їхати за сумчанами. У нас все добровольно. Тобто, ми розуміємо, що треба їхати. Готові допомагати усім, кому це треба. Тут варіантів не може бути. Хто? Ну, кожен має займатися тим, чим може. Свої автобуси направили всі підприємства-перевізники Черкас, розповідає начальник транспортного управління Черкаської міської ради Віталій Москаленко. Всі підприємства, які працюють в місті, надають автобуси з водіями, заправлені, їздять допомагати. 10 автобусів від міста, які загальною пасажирною місткістю приблизно 30 сидячих місць. З 25 до 30 сидячих місць. Як там будуть брати стоячих, цього ще ми не можемо сказати. Загалом же від області за евакуйованими вирушать 28 автобусів, говорить радник Черкаської військової адміністрації Олександр Скічко. Є домовленість по деяким відкритим гуманітарним коридорам. І, відповідно, ми в тому числі долучаємось, надаючи свої автобуси, свою техніку для того, щоб возити людей з різних міст. Ми робимо по максимуму для того, щоб забезпечити ті міста, де зараз лінія зіткнення, для евакуації населення. Є області, які безпосередньо визначають порядок тих, хто евакуюється. За моєю інформацією, в першу чергу, це жінки з дітьми, це люди з інвалідністю. Але безпосередньо самою евакуацією займаються області. Ми лише допомагаємо нашим автотранспортом. Черкащина є транзитною для внутрішньо переміщених осіб. Від початку війни тут було прийнято 50,5 тисяч людей для тимчасової зупинки із подальшим переміщенням, розповів голова військової адміністрації Ігор Табурець. Поступилися дитячими кімнатами, щоб приймати людей, які тікають від війни. Черкаське подружжя В'ячеслава Подкользіна та Оксани Лавренчук виховують 5 дітей. Порадившись, переселились у 2 кімнати, ще 2 облаштували для тимчасових гостей. У їхньому домі вже встигли побувати родини з Харкова та Чернігова. Нині тут знайшли перепочинок сумчани. Подробиці у сюжеті Вікторії Будавіцької. В коробках це речі наших дітей, бо їх у нас 5. І в нас тут просто ці речі були, ну, лежали на дивані, бо нема там, де їх розміщати. І ми вирішили це все прибрати, і під звуки сирени навіть прибирали, щоб приймати людей. То ми їх так склали тут, в куточку. Нині діти подружжя перебувають в іншій частині будинку. Аби дати перепочити гостям, пояснює господар В'ячеслав Подкользін. Люди приїжджають дуже, як вам сказати, після цього їм хочеться тишини, спокій, вони сплять. Перед цим були з Чернігова люди, то там дитина, часа 2-3, поки поїли туди-сюди, і вона тут і заснула. Вона приїхала через часа 2, вона вже тут отак як упала, так і спала. По-різному діти реагують на повітряну тривогу, розповідає черкащанка Оксана Лавренчук. Хто тікав з-під острілів, одразу питає про укриття та збирає речі. Вони зразу собрані все вдіться і зразу йти. Ось у нас тут, слава Богу, більше все було спокійно. Ми перші рази спускалися в підвал, а потім вже так укріпили кімнату. Ми реагуємо на сирени, не так, що ми нічого не робимо. Ми і дітей ховаємо і самі так стараємося. Але спокійніше. У коридорі під підлогою господар показує підвал, який в мирний час використовували для зберігання овочів та консервації. Нині його теж віддали для користування тимчасовим мешканцям. Вони як у це ви заїхали, тільки зайшли ми во двор і одразу сирена була. Нині прихисток в цьому будинку знайшли 2 сім'ї з Сум. Ярина Панченко з чоловіком та 8-річною донькою Радою запропонували місце в автомобілі і своїй кумі з похресником. Ми дуже хочемо повернутися. Ми зібралися там буквально, вирішили їхати в останній момент, тому що коли сказали зелений коридор, там не випускали, потім стріляли, їхали. Ні, це мої ці орки. Мені дуже подобається. Вони виїжджали, об'їжджали Суми, і вони там на коридор прям почали стріляти, всіх розвернули назад. Там затори, і ми вже в останній момент виїхали вже майже повночі. Більшу частину кімнати розміром 20 квадратних метрів займає надувний матрац. На ньому тулиться до мами 7-річний Нестор. Хлопчик не відривається від планшета. Віртуальний світ став психологічним захистом синові, пояснює його мама Олеся Прийма. З міста Суми до Черкас вона приїхала з сім'єю друзів. Зібрались в останній момент майже. Після
бомбардування нашого міста. І біля міста битиця, загинула людина, і на Роменській, в Сумах, ну, бомбу скинули прямо на дома. І вирішили їхати 17:30, ми тільки виїхали з Сум. Колона була до 9 годин, але ми не встигли. Залишилися в Лубнах переночувати. Радіють прихистку, оскільки знайти нині житло важко, розповідає Олеся Прийма. Коли їхали, що виходить, в дорозі, ми зразу... Коли ще в дорозі їхали, шукали житло в дорозі. Всі місця по 700 гривень за добу. Ми вже готові були платити, бо треба ж було десь залишитися ночувати. Але так вийшло, я не знаю вже, хто нас привів, але ж знайшли ці контакти. Куди прямуватимуть далі, ще вирішуватимуть, розповідає Олеся. Нині бажання мають одне – зупинитися в безпечному місці, та після пережитого безпеки поки не відчувають. 20% евакуйованих людей залишається у Черкасах, решта після перепочинку їде далі, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Скільки загалом приїздить людей з інших областей, порахувати, каже, складно, бо багато із них шукають помешкання самостійно. Місто наразі, говорить жінка, підготувало 15 закладів для розміщення приїжджих та облаштовує додаткові місця. У нас забиті всі готелі, місць вільних немає, квартиру зняти дуже складно, тому люди заселяються і самі, не приходячи на реєстрацію в місто. Тобто звести їх в єдину базу, зараз сказати, скільки їх наразі в місті Черкаси, це ми зараз цим займаємося. Ситуація контрольована, ми збільшуємо площі, де ми можемо приймати людей, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні це стабільний потік, завтра може буде більше людей, тому ми орієнтуємось на це. Ви ж розумієте, що просто покласти матраси, подушку – цього мало. Потрібно, щоб приміщення було тепле, потрібно, щоб були хоча б елементарні умови для того, щоб привести гігієну, щоб похарчувати людей. Надаються послуги психологів, юридичні консультації, весь блок, який потрібен для закриття питань. Складають конструктори, малюють та вишивають. Цим усім займаються діти в ігровій кімнаті, яку облаштували в одному із гуртожитків Черкас. Як розповіла ініціаторка Марія Полікарпова, її відвідує 16 дітей, сім'ї яких були змушені переїхати сюди подалі від війни. Докладніше переглядайте у сюжеті Дар'ї Шевченко. Поки їхні батьки працюють на кухні, прибирають в кімнатах чи планують подальші маршрути, діти граються тут. Вони всі з різних куточків країни. 9-річна Софія з міста Охтирка, що на Сумщині. Каже, їхня сім'я втекла сюди від обстрілів. Тут вони мешкають 2 тижні. Мені тут подобається займатися вишиванням, розмальовувати картини. Я сюди ходжу щодня. Я тут ворожую з моєю подругою Анією. 8-річний Дорофей грається разом із братом. Вони із Сум. Каже, спочатку ходити сюди соромився, а коли знайшов улюблені розваги, став щоденним гостем. Я люблю конструювати щось із... Тут діти різного віку. Найменшій дівчинці 2,5 роки, найстаршому 10. Організувала таку кімнату черкащанка Марія Полікарпова. Вона власниця приватного дитсадка. Каже, коли почалася війна, залишилась без роботи. Я зрозуміла, що звичайних дітей не приведуть, тому що всі хвилюються або будуть під забором, там, під парканом чекати. Тобто це було вже без вихідя. Працювати з дітками, які приїхали сюди з інших регіонів, не складно, розповідає пані Марія. Єдиним проханням від батьків була відсутність музики. Музикальний центр привезла туди свою садочка, так як там вже частину робіт вивезли, щоб заспокійлива якась музика, тому що, наприклад, діти у нас спали з такою музикою, заспокійливо. Вони всі просто попросили вимкнути, тому що вони весь час хочуть чути, що відбувається на вулиці. От ще сирени, вони також збираються і чекають своїх батьків. В окремій кімнаті організували гурток малювання. Тут займаються старші дітки. Ангеліна до Черкас приїхала зі столиці. Каже, попри складну ситуацію, своє хобі не полишила. Я почала з 8 років, а мені зараз 13. Я малюю натюрморт, ваза, мандарина, помідори, яблуко. Юрій із Харкова. Він батько 2 дітей. Через бойові дії їм довелося покинути домівку. Каже, дітям в 4 стінах сидіти складно. Тому єдиною розвагою для них є ця кімната. Це дуже гарно, що дітлахи можуть розважатись в такий тяжкий стан у державі. Діти відчувають.
Тим паче, що ми з Харкова, там дуже громко було. Ну, це дуже їм допомагає, вони хоча б відволікаються, забувають про свої проблеми. У подальшому в Черкасах планують облаштувати ще 15 таких зон, аби діти швидше могли адаптуватися до нових умов. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. До 1500 порцій гарячих обідів щодня готують для військових та тероборони продавчині одного із ринків Черкас. Жінки згуртувалися на другий день війни, щоб бути корисними та зробити свій внесок у перемогу України, розповідає директорка ринку Юлія Чхало. Що готують та яких продуктів нині бракує для повноцінного харчування захисників, знає Наталя Старинець. Тепер покинули, готуємо, щоб наші хлопці не були голодні. У приміщенні кафе на території одного з ринків Черкас ріжуть курятину ось ці три жінки. Усі до початку війни торгували тут продуктами. Тепер згуртувалися і разом готують гарячі обіди для захисників, розповідає одна з них пані Любов. Самі пішли, та й все, нам треба ж комусь допомагати, а хто ж, як не ми. Хто сюди прийде? Чужі сюди не прийдуть. А ми тут працювали, ми прийшли. Є одна команда, як одна сім'я, скільки років разом працює. Покинули свою роботу і прийшли, тут тепер працюємо. Не змогла всидіти вдома Віка Гриб. Каже, аби хоч якось відволіктися від негативної інформації, прийшла готувати. Перемила кусочки ось у курей, тепер їх замаринуємо, посолимо приправою і будемо жарити духовці. Вдома сидіти і бояться. Я спитала, чи треба якась допомога. Сказали, можна тут на кухні, дівчата працюють. Я зразу прийшла, тут легше, ніж вдома сидіти. Легше щось робити, будь зайнятому, чим сидіти вдома, все время дивитися ці новини страшні. А так ти тут корисний і час швидше біжить. Із 8-ї ранку чистить картоплю Алла Волошина. Каже, як тільки почула, що продавчині гуртуються, одразу долучилася. Із другого дня війни приїздить сюди щодня. Товару немає, ми перестали торгувати. А тут хто торгував, збирала більше на армію. Я привезла сюди. Узнала, що дівчатки тут тільки почали працювати. Ну і я тут також почала ходити. Картоплі, ну, 2-3 сіточки перечищаємо. Це залежить від обсягу. Роботи. Якщо ми робимо жаркою велику кастрюлю, так більше. Із холодного цеху напівфабрикати передають у гарячий. Так умовно поділили приміщення кафе працівниці, розповідає черкащанка Ольга Павленко. Зараз жінка готує борщ. Все буде Україна. Все буде хорошо. Для військових борщ варимо особливо старанно із 42 інгредієнтів, розповідає пані Оля. Усе, аби хлопцям смакувало та надавало сил. Борщ вариться на бульйоні м'ясному із реберець. Потім сюди ми ще додаємо м'ясо куряче, буває гриби додаємо. Ну, смотря що, буряк, морква, цибуля, що тут ще? Капуста, картопля. Томати, помідори затерті, чесник, укроп, тут є все. Поруч на плиті вариться печення, у духовій шафі підсмажується курка. Доки ці страви готуються, Ольга Павленко вимішує тісто для пиріжків. Це будуть нашим захисникам пиріжечки із картошкою, із грибами. Ось у начинка є. Зараз тісто підійде гарно. І ми випікаємо пиріжків мінімум 200 штук у день. Раціон жінки спеціально не розробляли. Меню на щодень залежить від наявності тих чи інших продуктів, говорить Оксана Мисан. Суп гречаний, рисовий готуємо. Борщ кожен день готуємо, жаркує кожен день готуємо, розсольник готуємо. Все, хто що вміє, той те готує. У нас немає когось такого, ну, хто що придумає, хто що вміє готувати, той те готує. Продукти для приготування обідів зносять з дому, використовують ті, які не допродали до початку війни. Також допомагають фермери та орендарі, говорить директорка ринку Юлія Чхало. Перший день у нас взагалі не було ні продуктів, нічого. Було лише розуміння, що треба допомагати, треба готувати. І закликаємо, я розміщаю пости на Фейсбуці, дуже-дуже прошу людей долучатися, тому що зараз вже не секрет, що є проблема з продуктами харчування, наприклад, крупи дуже важко купити, а обсяги у нас дуже великі, тому ми просимо людей долучатися до нас. Щодня продавчині ринку готують від 250 до 500 гарячих обідів, говорить директорка. Але, каже, потреби ростуть. Наталія Старинець, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Спалила свій російський паспорт на знак протесту проти війни. Так у Черкасах свою позицію висловила громадянка Російської Федерації, 30-річна Єлизавета Романова. Каже, засуджує дії чинного політичного режиму Росії. Як усе відбувалось, переглядайте у сюжеті Дарії Шевченко. Із Єлизаветою Романовою зустрічаємось у центрі міста. Вона приїхала в Україну із російського міста Новокузнєцьк 6 років тому. Там розповідає минуло її дитинство та студентські роки. На зустріч дівчина прийшла разом зі своїм чоловіком Владиславом. Каже, саме він – причина її переїзду. Приїхала, якщо з Росії, то із Кемеровської області. Я там родилася, я там жила до 24 років. А потім в контакті я познайомилася зі своїм майбутнім супругом і вирішила переїхати сюди. Коли Росія почала повномасштабну війну проти України, говорить, зрозуміла, що не хоче мати нічого спільного з цією державою. Это акт недовольства действиями российской власти. Я не поддерживаю то, что они делают, и не ассоциирую Россию и Путина. Поэтому мой паспорт мне сейчас не нужен. Я не хочу, чтобы он был у меня. Я ощущаю жалость и боль, потому что я действительно любила и до сих пор люблю эту страну. Это моя родина, это место, где я родилась, это все воспоминания. Но то, что сейчас творится с ней... Це просто за гранью понимання і за гранью терпіння. Єлизавета дістає запальничку і підпалює паспорт. Каже, це рішення обдумане та виважене, тому дороги назад немає. Я виражаю свій протест проти дій влади Російської Федерації і призиваю немедленно прекратити війну. В Україні немає неонацистів, фашистів. Я ніколи не бачила від українського народу нічого, крім добра. Я відчуваю себе частиною цієї країни і люблю її. Своє майбутнє Єлизавета бачить в Україні. Зараз з документів вона має посвідку на постійне місце проживання. Каже, тепер залишилось дочекатися український паспорт. Я подалась на гражданство в сентябре прошлого года і до сих пор жду. Я хочу остатися в Україні, я хочу, щоб вся моя дальніша життя була зв'язана з цією країною, тому що я відчуваю себе частиною її. Дар'я Шевченко, Томас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Ситуація з безпритульними тваринами у Черкасах погіршилася, розповіла Суспільному керівниця громадської організації «Доброхід» Яна Тябут. А за її словами, кількість тих, хто їх готував, зменшилася, і щоб стримати збільшення приплоду, цих тварин почали активніше стерилізувати. Наша Ірина Філенко поспілкувалася із тими, хто намагається підтримати тварин на вулиці. Подружжя черкасці Валерія та Сергій щодня з початку повномасштабної війни підгодовують вуличних безпритульних котів. Дівчина ініціативу виявила сама і знає місця, де найбільше їх проживає. Дуже часто гуляла в цьому парку, але поки мені не показали цих точок, я не знала, що вони ховаються і тут є, і в такій кількості. Тому що більшість з них дикі і не підходять до людей. Тому можна просто навіть біля себе, біля будинку, просто приходити і гукати. Ми не можемо знати, де вони йдуть, просто їх гукати. Валерія говорить, що в день потрібно кілограм сухого корму для 15 тварин. За два тижні вона звикла до тварин, а вони до її голосу. Не знаю, чи вони звикли, але я до них точно звикла. У мене троє вдома, і цих я просто розумію, що вони вже стали всі рідні. Я не знаю їх імена, я вже їх всі знаю всіх візуально, і просто мені вони точно рідні. І вони, мені здається, вже все одно чують голос, і вони просто миттєво реагують, коли ми приходимо. Чоловік Валерій Сергій говорить, у такий час дружину заспокоює і підтримує у волонтерстві. Беремо приблизно до кілограма корму, і є тут у нас... Три-чотири точки, в яких котики нас чекають кожен день, близько обіду або ближче до вечора, тому що основні справи в допомозі потрібно робити в день. Вони всі в день проходять, так як набір піску або забезпечення якоюсь технікою, всім іншим. Так що вони нас чекають завжди після обіду. Що хоче? Інда хоче водичку. Давай, ти включай. А це волонтерка Яна Тябут та прихищені нею котики. Щодня дівчина отримує до десятка повідомлень з проханням забрати тварину тих, хто виїхав. Ситуація з тими тваринами, які залишилися в квартирах, в будинках, домашні тварини, вона теж така, наразі дуже
уже важка і хитка, тому що щодня я отримую близько 10 повідомлень, дзвінків про прохання забрати тварину. Ми розуміємо, що домашня тварина, вона вже звикла до певних умов, до певних затишку дому, і вона буде дуже стресувати і вести себе, ну, неадекватно, якщо ми закриємо її навіть якусь таку малесеньку кліточку. Так? Коли це вулична тварина і ми забираємо її в тепло з вулиці, це зовсім інша історія. Під її опікою нині 30 безпритульних тварин, каже дівчина. Вона не лише у Черкасах годує кормом котів, але й допомагає тваринам в інших областях. Поки є корм в магазинах, на складах, ми намагаємося максимально купити, щоб допомогти от прогодувати тих котиків, які залишилися на вулиці. Ми вже відправили допомогу кормом і в Київ. Слава Богу, нам вдалося доправити туди корм в міні-притулок, де проживає 55 котиків-інвалідів. Також в Обухі вчора ми відправили трішки корму. Тобто ми не лише для нашої організації чи для нашого міста, а ми ще й намагаємося підтримати тих, в кого є така гостра необхідність. Ірина Філенко, Олег Кураш, Максим Шевченко. Новини на Суспільному, Черкаси. Такі новини дня. Тримаємося, віримо. Україна переможе.